Вітаю, друзі! Київ знову був під ракетною атакою. І знову ворог бив по цивільним об'єктам, будинкам, метро, кінотеатрам. Ні, бив і по промисловим об'єктам, на яких немає нічого. Але бив по місту, по столиці України. Проінформувалося, що ворог випустив 41 ракету. Знаєте, це дуже багато. Те, що 18 ракет було збито нашими титанами з ППО, це справжнє диво, і за це ми їм дякуємо, і велика повага їм за це. Але більше, ніж 40 ракет випущено по нашій столиці. Так і відбувається тоді, коли твій ворог прагматична тварина і цинічна наволоч, яка має ракети, а в тебе лише обіцянка Зеленського створити 3000 ракет до кінця 2025 року. Обіцянка є, ракет немає. Ракет немає і нема чим бити у відповідь. Та нема ракетного щита стримування, який робить неможливим удари по тобі. Бо якщо ворог знає, що в тебе є 3000 ракет, він не буде бити по тобі навіть 40 ракет. Бо розуміє, у відповідь полетять тисячі, а всі він не зупинить. Обіцянка є, ракет немає. І поки ворог наносить чергові удари по Києву та іншим містам України, Зеленський зосереджений на перетасовці Кабміну, створенні політичної кризи та записах вечірніх гундосиків. У кожного свої пріоритети. Пріоритети Зеленського остаточно стали зрозумілими ще за звільнення Залужного. А потім все стало зрозуміло. Йому потрібна виключно влада. Попередньо було відомо, що загинула одна людина і більше ніж 15 стали поранені. А влучання та пожежі в Києві зафіксовані були у Солом'янському, Шевченківському, Святошинському, Діснянському та Дніпровських районах столиці. Горіли житлові і нежитлові приміщення, горіли офіси, гуртожиток, автомобілі, кінотеатр, будинки. Зокрема, наприклад, на станції метро Лук'янівська ще зруйнований підземний перехід, який часто слугував укриттям для людей та пошкоджений вестибюль на вході в метро. Ворог не планує закінчувати війну, і це треба зрозуміти. Поки Зеленський розповідає про можливе закінчення війни, і що ми близькі до миру як ніколи, ворог руйнує столицю. А у нас обіцянки. Обіцянки, які не виконані. Зеленський, бо обіцянки давав саме він. Якби шоумен не згорнув ракетобудівну програму щодо повномасштабного вторгнення, і якби він не лише обіцяв, робив, то ситуація була б іншою. Хочу нагадати, що ще до початку війни призначений замість Андрія Загороднюка міністр оборони Андрій Таран фактично згорнув ракетобудівну програму, а гроші з цих проєктів пішли на казначейські рахунки, звідки були витрачені на велике крадівництво. Це дуже зручно. Влада фактично знайшла фінансування за рахунок ракетобудівних програм. Так, на великому крадівництві піарились і крали все оточення Зеленського, потім згодом воно отримало за це підозри, корупцію, звинувачення, скандали. Але чи нам легше від цього? Більше того, те, що зараз відбувається, є наслідком того, що сталося раніше. А так, ми ж всі розуміємо, що якщо б Зеленський щось обіцяв і виконував, ситуація була б геть іншою. А так Зеленський сконцентрований сам на іншому. Утримані влади у своїх руках, боротьба з політичною опозицією, знищенням свободи слова, побудові поліцейської держави, переслідування опонентів та критиків, накладання санкцій на тих, хто вказує на тотальну корупцію в оточенні президента, або вимагає відповіді на питання, хто такий Вова, для якого будують дім в династії біля будинків Андрія, Міндіча і Чернишова. Але такими методами Росію не перемогти. Я сподіваюся, ви це розумієте. Удари по Україні – це злочин, який коїть Кремль, але бездіяльність, корупція
невиконання обіцянок та брехня нашої влади йому в цьому допомагає. Коли ти обіцяєш 3000 ракет, але не робиш їх, ти не отримуєш захисту для держави. Не треба обіцяти, треба робити. Мовчки, але робити. Не треба казати, якщо буде блекаут в Києві, то буде блекаут у Москві. Треба його створити. Мовчки, без анонсів. Зробити, і потім вже можна хоч піаритись, хоч не піаритись. Хоча не піаритись наша влада не вміє. Вона завжди намагається піаритись на всьому. Навіть на тому, що не треба. І бюджетні гроші треба витрачати не на кешбеки, єбачки, вовини тисячі весну, а на зброю і потреби Сил оборони України. Тоді результат буде геть інший. Але для того треба, щоб цей результат був потрібен Зеленському. Бо пріоритети ж ми всі розуміємо. Те, що рашисти не люди, а біосміття, ми знаємо. Але біосміття треба утилізувати, а не погрожувати йому. Моє співчуття всім, хто втратив близьких, або хто отримав поранення. Але просто сподіватися, що росіяни закінчать війну, не варто. Їх треба примушувати. І тут старий єврейський принцип око за око, зуб за зуб дуже працює. Дуже добре працює. А інколи краще 2 ока за одне. Взагалі, от дивіться, зараз знищено великий логістичний комплекс АМТЕЛ під Києвом. Росіяни вдарили по складу балістикою. Він мав площу понад 10 тисяч квадратних метрів. Це був головний розподільчий центр, звідки потоки товарів розходились по всій Україні, і там знищені сотні тисяч посилок, ліків, гуманітарні вантажі та товари для мільйонів людей. Після цього у Валберіс, Озона, Красного і Червоного та інших бізнесів на Росії не повинно залишитися складів та логістичних центрів. І не треба розповідати, що нам не вистачає. Вистачає. Нам не потрібні ракети на це. Нам потрібні дрони, які можуть долетіти і спалити вщент все, що є у росіян на відстані нашого удару. У російського бізнесу не повинно залишитись ані складів, ані логістичних центрів на європейській частині Росії. До речі, ППО там немає. Це вже справа принципу. І не треба нічого публічно обіцяти. Можна просто зробити. Мовчки. І результат сам за себе все скаже. Але для цього треба бути налаштований на отримання результату, а не піару чи чогось ще. Час покаже, чи готовий Зеленський на це, а поки що ми спостерігаємо, як він своїми бездумними, дурними, некомпетентними рішеннями призвів до політичної кризи в країні, коли вже навіть військові пересварилися, коли в країні спостерігається розкол, коли ми замість того, щоб об'єднатися проти ворога, зараз фактично, скажімо так, лаємось один з одним. І це ж правда. Дивіться, ще 2 тижні тому нічого такого не було. Володимир Олександрович дуже влучно все зробив для себе, бо запустив цей процес, а сам збоку стоїть. Як, до речі, і Федоров, який не виходить і не каже. Оце, що зараз відбувається, це наслідки дій Зеленського. Вони один одного варті. Це без заперечень. Але є ще один момент. Таке вже було в історії країни 100 років тому. Дурні дії і некомпетентність влади призвели до катастрофи. Мені б дуже не хотілося, щоб шоумен керма держави призвів до наслідків, яких Україна вже бачила 100 років тому. Бо другий раз можемо незалежність і державність не отримати. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайки, прокоментували і поширили відео. Окрема подяка за те, що не забуваєте підтримувати ЗСУ. Підтримуйте ЗСУ всіляко. Донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємось навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. І тоді справді буде все Україна. Дякую вам. Па-па.